Добрий день, українці! Триває 146-та доба нашого героїчного протистояння російській Навалі. Збройні сили України продовжують мужньо боронити нашу державу. А працівники екстрених спеціальних та комунальних служб цілодобово працюють задля повернення звичного ритму життя у наші домівки і оселі. Місцева влада в тісній співпраці з ДСНС продовжують впорядковувати стан приміщень, де люди можуть укритися після оголошення повітряної тривоги. Люди мають знати, де перечекати небезпеку. Окремо хочу звернутися до громадян. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Це може зберегти життя вам і вашим сім'ям. За дорученням керівника офісу президента Андрія Єрмака, на всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативно відновлювальні роботи. На деокупованих територіях вже відновлено автомобільне сполучення у понад 700 населених пунктах. Продовжується відновлення критичної інфраструктури. Електроенергію забезпечено майже 900 населених пунктів. Водопостачання та водовідведення налагоджено у 650 населених пунктах. Природний газ подається у понад 700 населених пунктах. Роботу АЗС відновлено у понад 500 населених пунктах. Послуги мобільного зв'язку та мережі. Інтернет відновлено у близько 800 населених пунктах з 1028 деокупованих. У Київській області завершено відновлювані роботи на 92 об'єктах: це адміністративні будівлі, садочки та школи, заклади охорони здоров'я, багатоквартирні житлові та приватні будинки. У Сумській області через постійно триваючі збройні напади, обстріли та бомбардування, кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду зростає. Мова йде вже про понад 2223 об'єкти. Пріоритетом у відновленні є мережі тепло, електро та водопостачання. Першочергові зусилля та фінансові ресурси направлені на відновлення роботи лікарень, закладів освіти, багатоквартирних та приватних будинків. Активно відновлюються промислові підприємства області. Тривають ремонтні роботи, пошкоджених приміщень та будівель територіальних громад. Вкотре хочу засвідчити свою повагу та подякувати всім, хто поруч з нами пліч опліч стоїть на варті оборони і відбудови нашої держави. Команда президента, уряд, парламент, зсу та міжнародні партнери всі разом продовжуємо тримати оборону. Ми українці, і ми переможемо.